пригласили деток Южного на бесплатный мастер-класс по росписи экосумки. В дальнейшем эти экосумки будут переданы на аукцион. Аукцион по сбору денег для Димы Свечинского. То есть, ребята, малыши, чтобы вы понимали, что вы делаете, вы разрисуете сумочки, а дальше эти сумки попадут на такой специальный аукцион, скажем так, такой специальный магазин, где их купят и денежки отдадут на лечение мальчику. Это понятно? Да. Да? Вы понимаете, что вы делаете хорошее дело? Да. Да? Вы представляете, ребята, что вы сейчас, как настоящие дизайнеры, вы делаете сумку, а потом какой-то человек эту сумку купит и будет ходить по городу с этой сумкой и даже не догадываться, что маленькая София или маленькая Услада или маленькая Ника, не очень маленькая Ника, делали это своими руками. Как справжние дизайнеры. Так, Женя? Thank you.
нас майстер-клас для усіх бажаючих, для дітей та дорослих по розпису екосумки. Чому саме екосумки? Тому що ми намагаємось популяризувати саме використання екосумок в заміни пластику. Ми неодноразово вже проводили подобні акції. Ми дуже вітаємо ековиховання сучасних дітей. Але сьогодні це не зовсім екоакція. Сьогодні ми звернули увагу на допомогу маленькому одеситу Діми Свічинському. Це вже не перша наша акція в підтримку цього хлопчика. Сьогодні наші дітки, дорослі, ті, хто долучилися до цієї акції, вони розмальовують екосумки. Далі ці екосумки ми передамо туди до них в Одесу на аукціон. Тобто вони будуть продаватись на аукціони, а отримані гроші підуть на лікування. Ми, звичайно ж, запрошували наших діток, діток з нашої модельної школи, з школи танців, але ми розповсюдили цю інформацію в мережі Facebook, в мережі Instagram і долучились також звичайні люди, мешканці міста Южного. Ми закупили ці екосумки, фарби і люди просто прийшли вже творити. Майстер-клас безкоштовний для усіх бажаючих. Тут присутня, ну, не вся, але більша частина нашої команди. Звичайно, це все робиться такими спільними зусиллями. Наші дівчата допомагають молодшим діткам. І таким чином ми хочемо долучитися до допомоги маленькому одеситу.